вас. В ефірі каналу «Кіровоград». Новини день за днем. Мене звати Яна Семенюк, і сьогодні розкажемо про події середи. Представники кропивницьких ОСББ влаштували протест. Виступають проти відкриття спецрахунків в казначействі. Вимагають скасувати відповідну постанову Кабміну від 14 січня, через яку вони не можуть отримати гроші на субсидії та субвенції за надані пільги. Згідно з постановою, ці кошти переказують на підприємства, які надають послуги ОСББ їх не надає. Півсотні представників ОСББ прийшли висловити свою позицію під стіни міськради. Говорять, цією постановою держава намагається контролювати кошти об'єднань та користуватися ними. Компенсація пільг, згідно постанови, повинна надходити на спецрахунки і мати цільове призначення. Через затримку державних виплат мешканці багатоповерхівок сплачуватимуть комунальні послуги власними коштами, які б могли витратити на інші потреби домоволодіння. На думку протестувальників, компенсації від держави чекатимуть місяцями. Вимоги та претензії виклали у письмовому зверненні до міської, обласної влади та Кабінету міністрів. До мітингувальників вийшов керівник управління соцзахисту населення Подільської райради Кропивницького. Держава постійно затримує виплати за субсидії і пільги. Ось на сьогоднішній день, наприклад, моєму ОСББ заборговано більше як 3 місяці. Це майже 50 тисяч. Уявіть собі, яка це сума велика. Але ми погасили всю заборгованість, вірніше, не заборгованість, всі платежі за 2017 рік за рахунок тих мешканців, які не отримують пільги і субсидії. Субсидії і пільги – це адресна допомога держави. І потрібно якнайскоріше привести монетизацію. І адресно людям компенсувати ці витрати на комунальні послуги, а не вмішувати ОСББ, яке не є надавачем послуг. Якщо ми відкриємо ці рахунки, повірте, місяць, два, три, вони нам нададуть новий статус платників податків. Зараз виникли складності саме з тим, що наші ОСББ не готові працювати в такому режимі, а саме відкривати рахунки в казначейство, використовувати їх прозоро і відкрито, тобто на ті цілі, які вони повинні використовувати. Але хочу сказати, що ситуацію уряду відомо. Нещодавно, буквально декілька днів назад, збиралися відповідні наради. Є протокольне доручення віце-прем'єр-міністра Зубка про те, щоб удосконалити цей порядок. Можливо, ОСББ будуть взагалі виключені з цього переліку і будуть отримувати свої розрахунки вже за старим порядком. На кришуванні наркобізнесу затримали 2 поліцейських на Кіровоградщині. Попалися підполковник та майор Олександрійського міськвідділу поліції, які займають керівні посади. Вони вимагали щомісяця 10 тисяч гривень від місцевого жителя за непритягнення його до кримінальної відповідальності. За це дозволяли розповсюджувати наркотики. Затримали підозрюваних під час чергової передачі данини слідчі прокуратури області спільно з працівниками СБУ та поліції. Оперативники задокументували 3 такі факти передачі на суму 30 тисяч гривень. При затриманні в одного із фігурантів справи вилучили пакетики із речовиною, схожою на наркотики. Зараз вона проходить експертизу. Їм інкримінується стаття 368, частина 3. Це вимагання та одержання неправомірної вигоди за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також слідчим готується клопотання до суду про обрання стосовно поліцейських, міри запобіжного заходу, а також клопотання про відсторонення поліцейських від займаних посад на час досудового розслідування. 66 мільйонів гривень аліментів на користь майже 13 тисяч дітей торік примусово стягнули державні виконавці Кіровоградщини. Зі вступом у силу нового закону, який вдосконалює порядок примусового стягнення аліментів, відповідальність батьків посилиться. Закон вступить у дію 6 лютого і дозволить державним виконавцям без рішень суду виносити постанови про обмеження права виїзду за кордон, заборону керувати автомобілем та мисливською зброєю при наявності заборгованості понад півроку. Детальніше розповість Ольга Склярук. Пані Наталія майже 10 років самостійно виховує доньку. Розповідає, з березня минулого року колишній чоловік перестав сплачувати аліменти. Він то сплачував, то не сплачував ці аліменти. На що я звернулася до Державної виконавчої служби, і вони мені допомогли в цьому. На сьогоднішній день в нього борг був 10 тисяч з половиною, він їх виплатив. Аліменти на дитину жінка отримала після того, як виконавча служба наклала арешт на квартиру колишнього чоловіка. Була заборгованість по аліментам, було накладено арешт на майно.
викликав державний виконавець боржника, та в подальшому боржник сплатив кошти по аліментам. Окрім нині діючих методів примусового стягнення аліментів, 6 лютого в Україні вступить в дію закон, який посилює відповідальність батьків, які їх не сплачують. Це заборона виїжджати за кордон, керувати автомобілем та користуватися зброєю, а також соціальні роботи. Ми матимемо деякі інструменти, такі як новий окремий реєстр злісних неплатників аліментів, щоб ми всіх героїв в кавичках бачили в обличчя. Крім цього, ми матимемо змогу, наші державні виконавці, виносити постанову без участі уже суду. Якщо заборгованість сягатиме більше ніж 6 місяців по виконавчому провадженню. Нині в області у провадженнях виконавчих служб майже 23 тисячі документів щодо примусового стягнення аліментів. Майже 4 тисячі боржників кошти на своїх дітей не сплачують більше 3 місяців. Звичайно, що наші чоловіки задумуються над ті боржники аліментів, задумуються над тим, чи варто це робити. І як ми бачимо, приклад, на сьогоднішній день діє той принцип щодо заборони виїзду за кордон. У нас неодноразово були такі випадки і в Компаніївському районі, де мати сплатила 64 тисячі гривень одразу за декілька років. Новий закон ще не вступив у дію, а батьки-боржники вже цікавляться, скільки вони завинили, розповідає державний виконавець Валерій Кушніренко. Боржники почали цікавитися своєю заборгованістю, приходити до відділу, нарешті з'являтися, нарешті сплачувати, хоч потроху, але сплачувати заборгованість по аліментам. Торік в області державними виконавцями на користь 13 тисяч дітей стягнули 66 мільйонів гривень аліментів. Кропивничанка Наталія серед них. Щомісяця на доньку від колишнього чоловіка тепер отримує до 1500 гривень. Ольга Склярук, Олександр Донцов, «День за днем». Оновлений стадіон для бейсболістів. 17 років тому у селищі Нове збудували спортивно-оздоровчий комплекс «Юність». Сьогодні там тренуються 4 команди юнаків та дівчат – чемпіони України. Торік Новинський центр дитячо-юнацької творчості переміг у конкурсі міських проєктів «Громадський бюджет». Завдяки цьому у нинішньому році розпочнеться реконструкція комплексу. Що планують зробити, розкаже Олександр Сметанко. Центр «Юність» представив на конкурс проєктів «Громадський бюджет» один великий та 4 малі проєкти. Перемогли 2. Це проєкт «Сучасний концертний комплекс», амфітеатр, який буде в кінці цього поля. І також виграли проєкт «Глядацькі місця для бейсбольного стадіону «Юність», на якому зараз присутні. Ми давно мріяли, щоб реконструкція стадіону почалась. Ще багато років тому, в 2000 році, ми почали будівництво. А потім силами наших тренерів, силами наших викладачів ми його трошки облаштовуємо. Один з тренерів, який щороку власноруч допомагали в облаштуванні стадіону, наставник кадетської збірної України з бейсболу Сергій Лимаренко. В даному випадку, як для тренувального процесу, воно підходить добре. Тобто ми, як говориться, довольні, що у нас є своє. Але для того, щоб воно було цивілізовано, воно було настояще, з забором, з дренажом, з інфраструктурою, ось тут, де можуть сидіти батьки. Звісно, що потрібні фінанси, трохи інші, ніж ми самі, як говориться, тренера, разом з дитячим центром. І місцева влада зробить, цього дуже недостатньо. На цьому стадіоні займаються 150 юних гравців. Проводяться соревнования безспорно різного рангу. Тобто, починаючи від чемпіонату міста і закінчуючи всевозможними турнірами, вплоть до чемпіонату України. Проводяться на стадіоні «Юність» і чемпіонати України із софтболу. 90% проходять на цьому стадіоні. Також ми в цьому році, дітки наші до 13 років, але їм 8-9, до 10 років. У нас команда була дуже молода, на 3 роки молодша, стала чемпіонкою України. Реконструкція арени дозволить знову приймати у селищі змагання міжнародного рівня, вважає Віктор Савицький. У нас проводились чемпіонати Little League. Приїжджали американці сюди. Стадіон великий, є можливості всі для того, щоб він розвивався і надалі. Ми плануємо зробити глядацькі місця, зробити стяжку, тому що змагання, які тут проходять, це міжнародного рівня. І треба зробити все для того, щоб наш бейсбол в місті процвітав. Реконструкція спортивно-оздоровчого комплексу «Юність» розпочнеться у березні. На оновлення витратять 1 мільйон 150 тисяч гривень. Олександр Сметанко, Олександр Донцов, «День за днем». Такими були новини на цю годину. Я з вами тим часом не прощаюсь. Побачимось у наступному випуску «День за днем». Залишайтесь з нами.